сказали віка. І ось радниця Москва говорила, що на вас записано тиск, що вам зателефонували, ви самі як у цій ситуації. Чи сьогодні тиск на вас за 4 місяці? Я скажу відверто, особого тиску не було. Как вы смотрите на ситуацию, как надо исправить положение. Вот такое, понимаете, что я... Ну, вас никто не змушував покинути лікарню и приехать на сессию? Нет, ну, я лежал под капельницей, за мною приехали, машина приехала, чтобы я еще голосовать. Депутата Барни? Сын депутат, чи брат его. Брат. Брат. Ви його не викликав? Я його не викликав, Барна я прислав. Він побачив, що така ситуація, розвернувся і виїхав. Я зараз в Первомайській лікарні, я відсюди виписався, поїхав, мене завезли додому. Я там вчора прокапався, ще мені в середу, в четверту. Ну, собственно говоря, якщо б це було в симуляції, ну, не можна так, ви розумієте, я попав в реанімацію. Я пролежав троє суток. Да, спасибо депутату. Между прочим, я виношу благодарність Барні, тому що єдиний з опозиційного, так сказати, блоку, який до мене поспівчував мені, дзвонив до мене, інтересувався і так далі. І так, ну, каже, бросай все, воно тобі не треба. Так, да, прединсультне состояние. У мене було давлення 270. Понимаете, прокапали цей, потом МРТ я пройшов, там анализ крови, сердце, ну все я там зробив. Я попросився Олександра Владимировича, що я був в Первомайській, і на третій день. Завідувач відділення. Ну, то ремісійне відділення. Я попросився, мене хлопці завезли в Первомайськ. Машину я тут оставив, одежу я тут оставив, все оставив, знаєте що. Я уїхав, там прокапався, вчора теж саме лежав. Сьогодні сказали, що будуть з адміністрації президента, я думаю, підійду. Все-таки треба цьому хай положити. Я за консолідацію, за об'єднання між обласною державною адміністрацією і обласною радою. Щоб ми знайшли спільну мову, щоб ми розібралися ці програми, скільки грошей, куди пішло, які недоліки, і устраняти це все діло, ви розумієте? Ну не ставить питання, ну, перезавантаження може бути, але через 2-3 місяці, коли ми виявимо всі наші недоліки і вкажемо, і пальцем тикати будемо, і скажемо, да, це наша недоработка, давайте справляти положення, кого треба звільняти, кого треба ставити уроки. Оце я так думаю. Будь ласка, все-таки уточнення таке питання. Коли ви були вже в лікарні, так, в передінсультному стані, вам не приходили на погрози, що якщо ви не приїдете? Ні, не було цього, я скажу відверто. Ніхто мені не погрожував. Тобто те, що Корса говорила, що у вас було тиск здійснено групою стадніка депутатів? Ні, не було. Не було. Мені, взагалі-то, як чоловік стадник мені подобається, я вам скажу, ну, єдине, ну, треба розібратися. А з ним цікаво буде в перспективі працювати, ну, так не зробити. Що саме можна? Ну, треба зразу в них діло, зрозуміти суть, а потім далі. А так, мені кажеться, це договорняки якісь пішли і все. З ким? Ну, пішки. Може, певними депутатами, може, з адміністрації прийшла команда, тому що по формі Штатмайера, допустим, обласна рада, там, в частності Москаленко, Вікторія Вікторовна, вона не підтримує цю форму. Ну і що, ну не підтримує. Мало чого, там депутатів Верховної Ради теж не підтримує. Час покаже, ви розумієте. Прийде 2-3 місяці і все буде ясно. А вас Олександр Васильович сам не просив, щоб ви проголосували за відсторонення? Ні, ні, він не просив. Не було такого? Не було такого. Я скажу відверто. Не було. Мені приємно було з ним розмовляти, спілкуватися. Да, я трошки вказував, на що треба звернути увагу. От. Він прислухався, але
Як ви вважаєте, ось після таких, скажімо, невдалих спроб організувати сесію, ось, наприклад, в п'ятницю минулого? А ви думаєте, що сьогодні буде? Ось така ситуація зараз, яка склалась, можна сказати, криза політична в обласній раді, в облдержадміністрації. Ви вважаєте, чи буде це впливати на подальше, скажімо так, посаду Сталіна? Чи будуть в Офісі Президента змінювати своє рішення щодо того? Можливо, вже пісаного року не буде? Я не думаю. Я хочу, щоб вони знайшли спільну мову в цьому. Оце. Понимаєте? І ви тоді... хочете, щоб він залишився чи ні? Так, да, пусть працює. Я не заперечую. І не то, що я не заперечую. Він може. Алло. Зараз я підійду. Я б хотів би, хай би працював, все як положено, він нормальний мужик. Ви розумієте? Але я ще певні домовленості, я вважаю, на мій погляд, на мій особистий погляд, що це якийсь договір такий.